47-річний Григорій Бойко повертався від доньки додому. Приїздив, щоб побачитись з онуком. Коли перебігав дорогу, не помітив трамвая. Відтак через необачність потрапив під колеса. Він попав під трамвай, як я знаю зі слов, зразу визвали скору. Коли приїхала міліція, папи вже не було, його вже увезли. І вони почали оформляти ДТП. Писала зразу згоду на операцію. Операція длилась 4 чи 4,5 часа. Чоловіка ошпиталили до лікарні Мечникова. У нього були черепно-мозкова травма, чисельні переломи ребер, ускладнене дихання. Лікарі прогнозів поки що не дають. Кажуть, на все потрібен час. Состояние больного остается тяжелым. Он был прооперирован на головном мозге. Сейчас уровень сознания кома 1. Продолжается лечение. Еще предстоит длительное лечение. У дніпровському електротранспорті переконують, водій трамваю їхав за правилами, а вагон перед виїздом в рейс пройшов техогляд. Проте не відмовляється від допомоги постраждалому. Комунальне підприємство тримає зв'язок з рідними та компенсує гроші на ліки. По предварительным данным, пешеход перебегал рельсовый путь в неустановленном месте для перехода, в непосредственной близости от вагона, что заставило водителя трамвая применить экстренное торможение, но избежать происшествия не удалось. У депо наголошують, місце, де сталося ДТП, погано освітлено. Крім того, постраждалий був одягнений у темну куртку. Наразі в поліції відкрито кримінальне провадження, тривають слідчі дії. Лідія Дмитрашко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».